нечерговому, позачерговому засіданні Священного Собору Пілатської Православної Церкви Собор прийняв рішення про визнання Православної Церкви України автокефальною рівноправною сестрою церквою, церквою в сіті православних церков світу. Тобто 15-ю у диптику, як це і визначено Томасом Його Всесвятості, Святішого Патріарха Варфоломія. Вітаю нас всіх із цією подією. Я надіюся, що інші церкви і їх керівництво, ніж навіть не церкви, а їх керівництво, так будемо казати правильніше, оскільки не від самих церков це залежить, а від тих, хто знаходиться на сьогоднішній день на керівних посадах, визнають і послідують прикладу блаженнішого архієпископа Афінської всієї влади Єроніма. І найближчим часом ті спекуляції, які творяться не зовсім благожелательними людьми до нашої помісної православної церкви України, припиняться, і ми будемо жити в мирі і любові. Ми всі з вами просили, щоб блаженніший Іеронім дослухався, і разом із синодом нещодавно ми про це зверталися до нього, дослухався до нашого прохання про визнання. Ми це прохання, як бачимо, задовольненим уже. І на сьогоднішній день варто, я думаю, було б і подякувати його блаженству, і Пілатському синоду Пілатської православної церкви, за те, що ним було зроблено по відношенню до Православної церкви України. Нами було складено такий лист, який я прошу, щоб ми заслухали і схвалили і направимо до Афін. Його блаженство блаженнішому архієпископу Афінському і всієї лади Іероніму II. Ваше блаженство. Сьогодні серце кожного православного українця сповнене радості і торжества. Адже з ласки Божої Священний Синод Сестринської церкви Елади оприлюднив те надзвичайно важливе рішення, на яке ми всі так довго чекали. Автокефалія, дарована Вселенською Матір'ю Церквою Константинополя Православній Церкві України, офіційно визнана і віднині ім'я її предстоятеля Блаженнішого Митрополита Київської і всієї України Епіфанія щодня підноситиметься за божественною літургією в древніх Афінах серед сонму очільників інших помісних православних церков. Значимість цієї події неможливо переоцінити, адже в християнстві немає нічого важливішого за євхаристичне єднання, бо тільки чаша тіла і крові Господньої є видимою запорукою братньої єдності та реалізації містичного тіла Христового Церкви на нашій землі. А тому готовність Церкви Греції продовжити євхаристичне спілкування з Українською Церквою воістину є підтвердженням її християнської любові, а також міцного стояння в апостольській та канонічній традиції. Ваше блаженство, від імені кліру та вірян Переяславсько-Вишневської єпархії Православної Церкви України прийміть слова гарячої вдячності за те, що продовжуєте робити все можливе заради збереження церковної єдності, миру та взаєморозуміння. Услід за богоглаголовим псалмоспівцем Давидом ми вигукуємо: «Це що добре і що гарно, коли брати живуть разом». І молитовна вдячність переповнює наше єство за ті кроки любові, яку очолювана вашим блаженством Церква Елади, робить на зустріч українському народові в ті важкі часи випробувань, які випали на нашу долю. Тож в цей особливий та незабутній день ми підносимо наші недостойні молитви за добробут боголюбивого грецького народу та здоров'я вашого блаженства, благаючи всемилостивого Бога про те, щоб він своєю милістю продовжив дні вашого життя в доброму здоров'ї та благоквітному першосвятительському служінні Його Святій Церкві. Від імені вірян і духовенства Переяславсько-Вишневської єпархії і з любов'ю у Христі митрополит Олександр. Згодні? Спасибі велике. І ще раз вітаю з цією надзвичайною подією в нашому церковному житті. Ісусе, помилуй, мир та любов'ю безпутні.